У мене особисто, бо починався він достатньо давно, потім ми його так підштовхували, коригували. Починалося все з суми 4,8-4,5 мільйони гривень, він повинен був вартувати. І дуже багато опцій додавалося, коригування і так далі. І бачите, зараз завдяки зусиллям обласної державної адміністрації, те, що вони його відстояли, це велика подяка.